Міська лікарня номер 10 обслуговує більше 120 тисяч запоріжців із Вознесенівського та Дніпровського районів. Допомогу тут надають як маленьким пацієнтам, так і дорослим. Для зручності запоріжців рік тому у закладі запрацювала інформаційна система HealthyMe, завдяки якій записатись на прийом до лікаря можна онлайн чи зателефонувавши до реєстратури. Як працює система, перевірив і заступник міського голови Анатолій Пустоваров. Чоловік може либо через там Healthy записатися самостійно вдома, либо прийти сюди і у вас в окошке получить талончик на это время, но вы сами как бы вместо него его внесете в банк. Щодня у лікарні користуються такою послугою майже 200 людей. Більша частина з них через інтернет. Зараз лікарні очікують ще до оснащення закладів технікою для того, аби кожен лікар міг самостійно виписувати електронні рецепти та слідкувати за чергою до себе. Удобно дуже. Можна як по телефону, так і по інтернету записатися до лікаря. Стояти не потрібно. Кілометрові черги, як було це раніше. Я записалась по телефону, а сюди прийшла, розпечатала. Починалося все з поліклініки без черг, з програми, а тепер це вже більш широка сеть, це вже доступні ліки, виписка електронного рецепта. Готуємося до того, що будемо заповняти медичні карточки в електронному виді. В общем-то, вже більше року. Ще одне оновлення у медзакладі – будівництво денного стаціонару, якого тут раніше не було. Приміщення буде розраховано на 20 ліжок. Тут проходитимуть лікування дорослі при загостренні хронічних хвороб або проводитимуть планові огляди. Тут буде робоче місце для медсестри, шкаф неотложної допомоги, стерильні столи, там, де вона заправляє всі ці речі. А там санузел, тут кімната для чекання. Нормально, як в амбулаторіях, в тому числі. Так, як і должно. Да. Оновлення техніки та самого медзакладу проводиться в рамках дії програми Володимира Буряка з розвитку первинної медицини. Заступник міського голови зазначив, ще одним важливим завданням у розвитку медичної галузі стало підписання договору із розробниками HealthyMe. Фактически наша громада получит это программное обеспечение безоплатно. Запросы получат удобный такой формат и записи, и ведения своей карточки. И наши врачи внутренне ее будут вести все необходимые документы. Ну а громада за это будет платить 1 гривню в год. Окрім цього, у закладі турбуються не лише за здоров'я своїх пацієнтів, а й за безпекою. Нещодавно у лікарні провели систему відеонагляду. Лікарі кажуть, це ще одна перевага автоматизації роботи закладу. Дар'я Максименко, Антон Білий, телеканал Z.